Борис Крігер. Філософія плюшевості. Передмова. Майже все своє життя автор вживав слово «плюшевість», думаючи, що його розуміють. Він написав чимало книг, у яких вживав це поняття. У ранніх казочках про зайчика і ведмедика, казці про ведмедика і казці про лампадку, ложечку та вечірні дощі. Потім, дотримуючись плюшевої традиції, автор подарував світові тритомну епопею про Майськіна. Але нещодавно, на щирий подив автора, виявилося, що тлумачні словники не знають переносного значення «плюшевість» і визначають це слово як щось, що має відношення до плюшевої тканини, плюшу або до іграшок, зшитих з такої тканини. Автор думав, плюшевість у переносному значенні відома людям, але сувора перевірка показала, що це лише плід уяви автора. Поняття плюшевості у переносному значенні формувалося поступово з дитинства. Воно означало миле, лагідне, добре ставлення, скорочення «мо-ло-десь», і йому здавалося, що він не самотній у цьому своєму розумінні. Тож, він помилявся. Після того, як автор перепробував усі наявні і не дуже способи впоратися з реаліями цього життя, яке виявилося для нього дуже важким, хоча об'єктивно в ньому нічого такого і не відбувалося, він повернувся до цього свого поняття плюшевості і усвідомив, що це єдине, що може його врятувати від розпачу та розчарування. Звичайно, автор очікує негативні реакції на його працю про плюшевість, звинувачення в ідіотизмі, божевіллі та й просто брудної лайки. Але автор не звинувачує своїх критиків. Він взагалі ні в чому не звинувачує людей, будучи покинутими напризволяще в цім огиднім, безвихіднім, жорстоким світі, вони просто не можуть бути іншими. Нічого, крім жалощів та дбайливої уваги, до них не слід відчувати, бо це суперечить плюшевості. А плюшевість, принаймні для автора, є останнім заслоном від прірви. Визначення плюшевості. Плюшевість – це система цінностей, уявлень і дій, що має в своїй основі ласкаве і доброзичливе ставлення до всього і всіх. Відсутність усілякої злості, ненависті, заздрості і ворожості. Плюшевість ігнорує нерозв'язаність проблем цього світу та спрямована на створення максимального затишку тут і зараз. Вона дозволяє уявне перетворення минулого і майбутнього на надзвичайно добру історію, навмисно відкидаючи та ігноруючи все огидне та трагічне. Це досягається завдяки тому, бо плюшевість оцінює все зло як поганий сон, то не має основи в теперішньому. А все добре, навпаки, набуває форми реальності, навіть при її відсутності. Плюшевість, як і все інше, доступна нашому мисленню в цьому світі. Є ілюзією, але ілюзією абсолютно позитивною, яка не допускає жодних негативних тяжких думок, руйнівних намірів і злих вчинків. Плюшевість не допускає можливість реального існування зла і передбачає тільки позитивне буття, що приносить радість та усміх. Плюшевість у розумних дозах є відмінним засобом проти відчаю, що зазвичай викликається похмурістю, безвихіддю і трагізмом світу, в якому ми змушені жити. Плюшевість є своєрідною дамбою, що захищає наш внутрішній світ від руйнівних хвиль зовнішніх і внутрішніх протиріч. Безумовно, рано чи пізно цю дамбу прориває, але слід її вперто відновлювати, щоб зберігати плюшевість внутрішнього нашого середовища. Плюшевість не синонім щастя, а природній та органічний засіб, своєрідний метод його досягнення. Плюшевість – уявне повернення в дитячий стан, але не без порадності та страху, а у гармонійний стан спокою, затишку та захищеності. Плюшевість відміняє і усуває існування таких понять, як відплата, вигода, обман, насилля, кода.
Плюшевість не сумісна з жодною релігією чи філософською концепцією, тому що вони намагаються відобразити світ з усією його багатогранністю, тоді як плюшевість не тільки не робить такої спроби, а навмисно і усвідомлено ігнорує та відкидає такі поняття, як зрада, ненависть, хіть, розбій, смерть. Плюшевість змушує вести себе і жити так, ніби таких понять у нашому світі не існує і навіть не може існувати. Вона не намагається їм протистояти, їх пояснити, викорінити. Плюшевість просто ігнорує їхнє існування і не допускає можливість. Якщо плюшевість не в змозі захистити від реалій цього світу, то вона, в першу чергу, все погане інтерпретує як кошмарний сон, котрий слід повністю забути. Теорія і практика плюшевості. Практика плюшевості складається із вчинків. Плюшевий вчинок – свідома дія, реалізований акт вільної волі, помножений на плюшевість Всесвіту. Зміст плюшевого вчинку визначає лагідність та неагресивність поведінки, примноження добра та ігнорування зла. Плюшевий вчинок – свідома дія, що оцінюється як акт морального самовизначення плюшевої невинної істоти. Вчинок є проявом плюшевої особистості у своєму плюшевому ставленні до іншої людини, самої себе, групи чи суспільства, до природи і Бога загалом. Мотиви та цілі плюшевого вчинку відповідають плюшевому усвідомленню світу та ведуть до розмноження плюшевості, ласкавості та добра у світі. Наприклад, можна заспівати веселу пісню або подарувати всім оточуючим, якщо не ромашки, то хоч усмішки. Зварити другові манної каші, допомогти, підтримати, розвеселити, відволікти від неприємних думок. Не гніватись і не засуджувати нікого, радіти всім, як весняному сонечку. Це є сукупністю плюшевих вчинків. Не слід допускати поганих, обтяжливих думок. Потрібно ставитися до них, як до страшних снів, які потрібно негайно забути. Якщо обставини життя залишають бажати кращого, то після гострої фази страждання постаратися уявити, що нічого не сталося, що все навколо лагідне та м'якеньке, а причина страждань ілюзорна і схожа на страшний сон, який слід негайно забути. Плюшевість як різновидність ескапізму. Ескапізм – уникнення неприємного, нудного в житті, особливо шляхом читання, роздумів, тощо, про щось цікавіше і приємніше. Це втеча від реальності, спроба людини відірватися від сірого, жорстокого, нудного повсякдення та знайти розраду у якомусь більш приємному занятті, інобутті, іншій реальності, віртуальних світах. Безумовно, плюшевість – це спроба уникнути реалії цього світу. Але неважко довести, що кожен індивід живе в якійсь своїй реальності, і тому супергерой, що ганяється за злочинцем, такий же ескапіст, як і плюшевий ведмідь, що мрійливо дивиться у вікно на галявину та грається зайцем. Будь-яка активна діяльність – кар'єра, мистецтво, спорт, мода, рольові ігри, секс, релігія тощо – може стати способом ескапізму, якщо людина використовує її як компенсацію невирішених особистих проблем. Важко уявити особистість, у якої всі проблеми вирішені. Людина і світ, у якому вона живе, створені таким суперечливим чином, що частки трагізму в жодному житті не можна обійти. Звісно, можна спробувати ігнорувати трагізм, однак це якраз і буде проявом ескапізму. Способом ескапізму може стати пасивна діяльність, перегляд фільмів, читання книг, відеоігри, алкоголь, медитація тощо. Ескапізм може проявлятися як у вигляді фізичного відходу від світу, глухі села, важкодоступні регіони, так і без цього. Коли за відсутності ізоляції від суспільства людина перестає цікавитися відомими і прийнятними у суспільстві цінностями, віддаючи перевагу світу своїх мрій. Ескапізм не є хворобою і не внесений у жоден медичний довідник.
Письменник і літературознавець Джон Толкін у своїх працях розглядав течу від реальності у вторинні світи, породжені уявою та літературою, як явище суто позитивне, що дає втіху та задоволення. Він вважав, що втечу в літературу спонукають щасливі фінали та несподівані порятунки героїв. Він втілював ці ідеї у своїх книгах, і дотепер багато шанувальників Толкіна, толкіністи, переселяються у вигаданий ним світ, ототожнюючи себе з персонажами. Друг Толкіна, Клайв Льюіс, погоджуючись з ним, додавав, що утікає зазвичай із в'язниці, якою для людей творчих є буденність. У сучасному світі новітні технології та масова культура пропонують безліч способів втечі від реальності. Комп'ютерні ігри, інтернет, віртуальна реальність, кіно, телебачення. Особливий інтерес психологів та соціологів викликає феномен рольових ігор онлайн, у яких гравці повністю занурюються у вигаданий світ. Зигмунд Фрейд вважав ескапічне фантазування невід'ємним елементом життя людини. Життя, дане нам, занадто важке, воно приносить нам занадто багато болю, розчарувань, нерозв'язаних проблем. Для того, щоб винести таке життя, ми не можемо обійтися без засобів, які дають нам полегшення. Отже, прошерстивши вздовж і вперед різні джерела, ми встановили, що плюшевість є різновидом ескапізму, що спроба втекти від хворобливої дійсності не є патологією, а навпаки, є нормальним захисним механізмом нашої психіки. Більше того, спроба втечі за допомогою нашої уяви та особливого способу життя є дуже поширеною. Залишилося уточнити, в чому особливість плюшевого ескапізму. Справа в тому, що іноді, тікаючи від неприємної дійсності, людина потрапляє в жахливу пастку уявного світу, з якої вже не може вибратися. А плюшевість створює наївний та чарівний, але в той же час і хитро-мудро-чудернацький світ, якому нічого нам не загрожує, в якому затишно, лагідно, тепло, і нам в ньому добре. Плюшевість як соліпсизм. Соліпсизм – латинське «solus ipse» – один лиш сам. Онтологічна позиція, згідно з якою «бути» значить сприйматися. Джордж Берклі, «Esse est perciti» – «Існує тільки сприймається мною, і отже тільки я існую, перебуваючи на самоті і дійсно в своєму світі, який зникне разом зі мною». Соліпсизм – філософська доктрина і позиція, що характеризується визнанням власної індивідуальної свідомості як єдина і безперечна реальність і заперечення об'єктивної реальності навколишнього світу. Може розглядатися як крайня форма суб'єктивного ідеалізму. Логічною основою соліпсизму служить судження, згідно з яким єдина реальність, що існує достовірно, це власна свідомість, яка доступна людині безпосередньо, та відчуття, які також сприймаються безпосередньо. Плюшевість не наполягає, що створюване їй уявне місце існування є об'єктивною реальністю. Але в той же час ставить під великий сумнів загальноприйняту реальність, яка все-таки так чи інакше є результатом нашої суспільної уяви. Питання адекватності відображення навколишнього світу у нашій свідомості завжди впирається у питання достовірності сприйняття. Якщо відчуття достовірні, то світ такий, яким ми його бачимо. Але достовірність відчуттів ми не можемо довести безперечно, бо крім відчуттів та свідомості, нам нічого не доступне безпосередньо. У такому разі можна припустити, що відчуття спотворені або породжені нашою ж свідомістю, а навколишній світ зовсім не такий, який ми його бачимо, або навіть не існує. Але плюшевість не наполягає і не збирається позбавляти всіх оточуючих права і можливості вірити, що їхня уявна реальність реальна. Хай собі думають, аби менше заважали плюшевості влаштовувати свій лагідний і плюшевий світ. На жаль, це трапляється досить часто. Сильно схвилювавшись, перестресувавши, ми робимо ковточок плюшевості. Це погане сприймаємо та забуваємо як страшний сон і живемо затишно та весело далі.
естетиці, терміном соліпсизм, позначають крайні форми егоїзму та егоцентризму. Егоїстично, аморально, безпринципно, непрогресивно. А збожеволіти від горя і страху цього світу було б краще? Нехай хоч хтось, користуючись плюшевістю, спробує бути більш-менш щасливим, хоча б у рамках власної уяви. Плюшевість і проблема свободи волі. Питання свободи волі дуже важливе у філософії та релігійних ученнях. У філософії плюшевості наявність чи відсутність свободи волі не важлива. Безумовно, вибір поласувати малиновим варенням чи полуничним, за умови, що обидва є у наявності, приймається нами вільно. Ми це відчуваємо та знаємо. А розмови, що ми приречені вибирати той чи інший вид варення, і ми не маємо права вибору, може і вірні з логічного чи якогось іще погляду, але абсолютно безглузді у плюшевому стані. Плюшевість передбачає і дотримується постулату, що певні речі ми можемо вибирати, а на інші в нас вибору нема. Єдине, що ми можемо, сказати, якщо нам щось не подобається, або промовчати. І це теж вибір. Плюшевий вибір завжди схиляється у бік добрих і лагідних рішень. Крім того, інтенсивне залучення плюшевої уяви дозволяє відчути себе затишно, навіть при мінімумі підстав. Плюшевість і доказ благості Бога. Довести, що Бог є, що Він добре і любить нас, непросто. Проблема, що Всеблагий і Всесильний припускає можливість зла у створеному ним світі, не втрачає своєї гостроти. Пояснення, що це не нашого розуму справа і що всяке страждання йде на благо, багатьох, м'яко кажучи, не задовольняє. Тисячоліттями ці питання хвилювали філософів, теологів та багатьох простих людей. Але для плюшевості немає значення, як там воно насправді. Для плюшевості Бог є. Він добрий і Він любить нас, тобто не є ворогом чи байдужим, а насправді є найкращим другом. З цим затишно та добре жити. Так, можливо, ми уподібнюємося до Панглоса, персонажа філософського роману Вольтера Канвіт. Панглос стверджує, що наш світ – найкращий із існуючих чи навіть можливих світів. Обставини та події роману завзято доводять протилежне. Ну і що, Вольтере, чи стало тобі легше з твоєю правдою життя? Панглос – то Панглос. Виграв собі годинку-другу плюшевого спокою та відпочинку, і слава Богу. А що там було, що там насправді і що там ще станеться – наша справа маленька. Сидимо, примус лагоди. Плюшевість і релігія. Плюшевість не є релігією. Це просто спроба впоратися із постійним тягарем існування. Плюшевість не претендує на винятковість, що має відповіді на основні питання буття. Далі чимчикує пояснення ставлення плюшевості до різних релігій. Християнство. Плюшевості страшно, чому Бог має бути розіп'ятий. Плюшевість не хоче страждати, їй усіх шкода. Вона всіх хоче напоїти чаєм і пригостити печивом і Христа, і Юду, і Понтія Пілата. Плюшевість мріє, щоб усі були рожеві та щасливі. Вона не запитує, чому всемогутній Бог не міг чи не захотів усе так ласкаво влаштувати. Плюшевість навпаки вважає, що все так і влаштовано, а все погане та страшне – це страшний сон, який треба негайно забути. Плюшевість увібрала в себе багато християнства – нікого не судити, не ображати, не очинити опір злу, всіх любити. Але плюшевість не змогла впоратись із трагічною суттю християнства, необхідністю нести свій хрест, а потім сходити на нього. Це надто боляче та прикро. І плюшевість цього не витримує, тих це хлипає. Іудаїзм. Плюшевості страшно читати старий заповіт. Там багато всякого страшного написано. Плюшевості не подобається дотримуватися будь-яких традицій. Якщо плюшевості хочеться пекти пироги у суботу, то вона це робить, незважаючи на заборони. Ще плюшевість не розрізняє, хто єврей, а хто не дуже. Плюшевість усіх любить і шкодує однак. Іслам. Плюшевості боязно читати Коран. Там також багато страшного написано. Дуже все не плюшив.
Плюшевість не любить ставати навколішки. Плюшевість не хоче по 5 разів на добу молитися на мед. Плюшевості не подобається Джеха. Плюшевість з радістю напоїла б усіх фанатиків чаєм і спробувала б умовити їх не фанатикувати, але якщо в неї це не виходить, то плюшевості пофіг. Жодних терористів немає, все наснилося та забулося. Буддизм. Плюшевості подобається буддизм, тому що буддисти, як правило, не б'ються, але не подобається, що необхідно перестати щось бажати. Це важко та прикро, і чаю не поп'єш. Що бісить автора і як плюшевість допомагає з цим справлятися? Природа. Найбільше насилля чинить природа. Саме вона змушує нас робити і бажати все, що ми робимо та бажаємо. У неї свої пастуші інтереси, щоб ми їли, пили, розмножувалися і вчасно дохли. І навколо цих порожніх поганих потреб крутиться вся наша людська філософія, моральність, релігія. Автору огидно, що будь-який його вчинок так чи інакше продиктований природою. Він хоче повстати проти природи, але це повстання, виявляється, природою заздалегідь враховане. Взагалі, розуміти, пам'ятати, що ми завжди перебуваємо у владі природи, людині не потрібно. Треба намагатися не піддаватися цілковито цій злій і згубній природі. Такий собі крок до тихої природної непокори. Плюшевість приходить тут на підмогу. Плюшевість не залежить від природи і знаходиться поза нею. Пірнувши у плюшевість, ми можемо себе захистити від грубих маніпуляцій мачухи природи. Реальність. Автора місить реальність. Де вона? Немає її дзузьки. У кожного вона своя, власна, особиста, та ще й розколота на 1000 дрібних настирливих паралельних реальностей. Ось задерка на пальці, ось павук повзе. А в іншого зовсім інша реальність у той же час і в тому самому місці. І потім виявляється, що все це нам снилося. Ну, тепер вже точно це реальна реальність. А потім у спогадах ми і цю реальність не можемо відрізнити від сну. Лише плюшевість може нам допомогти. Прийняти ласкаву плюшевість за єдину реальність і жити в ній, захоплюючись усім навколо. Ой, яка смішна задерка! Ой, який веселий павучок! Сновидіння. Автори дратують сни. Бо вони нерідко псують нас. Сниться всяка гидота, і ми не маємо свободи над власними снами. Ну, добре. У нас практично немає свободи та влади над нашим власним життям. Тут наяву стикаються різні інтереси, закони фізики нарешті. Але в сні що нам заважає бути господарями свого буття? На жаль, і тут ми змушені страждати у найвразливіший момент, коли шукаємо відпочинку від важкості недосипу. Тож плюшевість мусить боротися із жахоснами. Не можемо ми за велінням хотінням зробити сни плюшеві, але можна їх використовувати, щоб впоратися з поганими спогадами. Оскільки плюшевість все бридке, гидке, погане вважає сном, дуже важливо навчитися забувати погані сни. Для цього пропонується така вправа. Пригадайте якийсь страшний сон, який вам снився. А тепер пригадайте щось неприємне з вашого минулого. Чи не правда? І сон, і спогад здаються однаковими. Вони не зроблені з однієї матерії. Ну, а тепер забудьте і сон, і дійсність, які вам неприємні. Нічого не було. Будьте плюшевими, веселими, лагідними та нешкідливими. Погані думки. Автора дратують погані думки. Чому людина не може бути володарем власних думок? Чому не може вирішувати, які думки пускати в свою голову? Потрібно навчитися блокувати та відкидати погані думки. Тільки подумали щось, одразу вирішити, ця думка погана чи ні. Не бійтеся, що майже всі думки виявляться поганими. Ну і греть з ними, відкидайте їх усі. Раптом з'явиться думка, чи не попити вам чаю? Ця думка непогана, симпатична, я б сказав. Отож і думайте її. А погані думки не думайте. Це дуже плюшево. Особливо корисно думати плюшеві, затишні, лагідні думки. Критики. Автора дратують критики. Напевно, всіх дратують критики.
Але ми ж розуміємо, що найчастіше їхня критика відображає власні проблеми та комплекси. Або ж вони критикують, переслідуючи певну вигоду. Більше того, думка більшості з них справді не повинна нас хвилювати. Багато хто просто не розуміє, про що вони говорять. А тому не існує жодної критики. Є погані сни та думки, їх треба просто забути. А ще можна поставитись до критики плюшево. Не гніватись, а подумати про критикана ласкаво і ніжно. Лікарі. Автора дуже дратують лікарі. Ох, лікарі, наче вони і рятують, і полегшують страждання, але при цьому частенько гублять і наші страждання посилюють. По-перше, як це не дивно, але при всьому сучасному розвитку у багатьох випадках медицина не може запропонувати нічого дієвого. А якщо й може, то до звичайних лікарів це найчастіше не доходить. Тому, як і раніше, ми маємо справу з мимовільними шарлатанами та шахраями, які знають, що нічим допомогти не можуть, але дмуть щоки і прописують нам марні процедури, а часом і шкідливі пігулки. Як у цьому може допомогти плюшевість? Плюшевість не тільки наївна, а й хитра. Самому розбиратися треба, що та як. Дякувати Богу, нині стільки інформації в інтернеті. Іти до лікаря варто підготовлений. Хоча, зрештою, і це мало допомагає. Але ви повинні хоча б знати, що за пігулки ви п'єте, яка у них дія та побічні ефекти. Коротше, наскільки можливо, стежте за своїм здоров'ям, щоб ще довго не засмучувати близьких. Ну, а до самих лікарів плюшевість ставиться ласкаво та з розумінням. Що взяти з них? Вони підневільні, чудесно навчені і дуже замучені з усіх боків. Хвороба. Скоро дратують хвороби. З хворобою впоратися важко. Коли болить і погано, хочеться кричати від розпуку. Звичайно, однією плюшевістю тут не допоможеш. Треба намагатися застосувати всі можливі та доступні методи, щоб полегшити страждання та призвести до одужання. Але й тут є свої природні обмеження. Коли біль трішки вщух, температура знизилася, закрийте очі і уявіть, що ви не хворі. Що все це сниться і скоро минеться, що нічого страшного немає, що вам затишно в ліжку та тепло. І допоможіть відчути те саме усі, хто хворіє поруч із вами. Смерть. Автора бісить смерть. Навіть сама можливість та необхідність смерті. Плюшевість каже, що смерті немає і ніколи не було. Страшний сон. Забудьте. Рідні померлі живі, просто давно не дзвонили, а ближні просто вийшли із кімнати. Не треба про це думати. Забудьте погані та сумні думки, вони не роблять нікого щасливішим. Кажете, що це зухвало та аморально? А плюшевість не претендує на стандарт моралі. Живіть так, наче всі живі. Адже у вісні так воно і є. Ну хоча б якусь користь із снів ми можемо отримати. Безсмертя і загробне життя. Автора бісить безсмертя та потойбічне життя. Плюшевість вважає, що смерті немає, але й безсмертя нікому не потрібно, адже треба часом відпочити. Коротше, немає значення, як там насправді. Плюшевість образити – все одно, що пукнути на ромч. Думаю, що навіть найжорстокіший творець якось обійдеться без цього. Але на сьогодні це поки не актуально, а тому думати про це не слід. Треба просто бути плюшевим, усіх любити і не гніватись, а решта додасться. Молодість. Автора бісить молодість. Молодість – страшенно неприємний стан. Серйозно до тебе ніхто не ставиться, навіть ти сам. Вугрики і прищі обсіяли обличчя, в голівці постійно фривольні помисли, всі користуються твоєю недосвідченістю і зрозумілою наївністю, змушують робити те, що зрілі роки змусити робити неможливо. Працювати на абсолютно ідіотських рабських роботах, служити в армії, займатися проституцією, робити домашні завдання, пити моторошну кількість алкоголю, палити всяку гидоту та інше. Ті, кого природа обдарувала привабливістю, страждають не менше від тих, кого обділили красою. І все це триває пару десятиліть, не більше. А ті, хто звикне чванитися своєю зовнішністю, заганяють себе в глухий. Сексуальність ще нікого не довела до добра. Скільки мотузочка не в'ється,
скористаються і викинуть як шкірку від банану. Розум молодості теж нікого не рятує, а навпаки, лише призводить до депресії та навіть розпаду. Бо якщо одразу всіх і все розумієш, і жодних ілюзій не лишилося, то геть сумно. Тільки плюшеві зможе хоч якось прикрасити молоді роки. Вона не має віку та розміру, а тому завжди гарна і зваблива. Любіть один одного плюшеву, ось у чому порятунок. Плюшеву можна полюбити навіть виродка. У плюшевості можна не помітити сексапильність того, хто поруч. Просто купайтеся в хмаринках ніжності, витирайте один одному слізоньки та сопельки. Може, й молодість перезаверне. Зрілість. Фу, яка огидна і пихата зрілість. Зарозумілі, зрілі індивіди обидвох стати. Дорослість обволікує їх запахами дорогих духів і одеколонів. А по-справжньому, як були затурканими задротами, такими й залишилися, тільки погладшили або висохли і навчилися надувати щоки. Тут без плюшевості аж ніяк. Абсолютно неможливо вижити. Ставитись всерйоз до себе і до життя – першопричина серйозних наслідків. Лише плюшевість може врятувати. Уявіть, що все, чого ви прагнете, вже досягнуто, і можна просто ніжитись в хвилях взаємної турботи. А гроші? Ну, якось там пошародіть. Плюшевість, вона ж розумна, може щось і нашародить. Тільки не захоплюйтесь. Гроші – найогидніша отрута, якою орудує цей безглуздий світ. Тож витрачайте їх на плюшеві вчинки. Купуйте квіточки і цукерки, зрештою. Старість. Старість – це взагалі беззаконне свавілля. Такий садизм не всякий садист вигадав би. Поступове чи стрімке старіння – мука незрівнянна ні з чим. Тут без плюшевості не обійтися ніяк. Психологи. Автора бісять психологи. Проблема полягає в тому, що більшість психологів вважають, що є певний нормальний стан і поведінка людини. Що світ за своєю суттю нормальний, то присутність людини в ньому природна і непотворна. Однак, приходимо до висновків про глибоку недосконалість людини і світу, в основу яких закладено хворобливе і найчастіше безглузде руйнування. Садистські до трагізму – чи точніше, трагічні до садизму нахили творця цього світу, проявляється у всьому, чого б не стосувався наш допитливий, але водночас і обмежений розум. Отже, психологи вважають себе вісниками істини, здатними виправити цю недосконалість буття. У багатьох випадках вони не приносять користі, а часто навпаки, завдають серйозної шкоди. Мабуть, єдине, що дає право на існування їхньої професії, це те, що вони готові, хоч і за гроші, уважно вислухати пацієнта та спробувати розібратися у його проблемах. В цілому, психологи самі розуміють, що ніхто, крім самого пацієнта, допомогти не може. Хороший психолог повинен допомогти пацієнтові знайти сили і підтримати його у пошуку. Ось тут приходить на допомогу плюшевість. Приємне, дружнє, навіть, не побоюся цього слова, лагідне ставлення. Плюшевий психолог – це добре, а не плюшевий – погано. Судді. По ідеї, суддів не мало би бути. Ніхто не погодився б судити інших. Судити – це означає бути впевненим, що ти кращий за інших, що судити допустимо. Тільки схиблений маньяк може так вирішити про себе. Тож не дивно, що всі поголовно, хто береться судити, просто дурні маніяки. Можна заперечити, а як тоді підтримувати порядок? Як? Ну ось так. Ось обійшлися багато країн без страт, і професія катів, принаймні, в цих країнах розчинилася в минулому. У всякому разі, людина може судити тільки себе, і в деяких випадках корисніше за будь-яке зовнішнє судочинство. Але це утопія. Вбивці та гвалтівники блукають навколо, і річ у тому, що судді від них не рятують. От якби наші чудові судді, підперезавши мантії, бродили ночами і рятували від маніяків, була б їм і хвала. А в урочистій залі суду всякий негідник ладен стукати суддівським молоточком. І плюшевості в цьому немає і не може бути ані крихти. Адвокат.
Недобрі люди, які заробляють на неприємностях інших, прагнучи ці неприємності посилити. Сам факт, що вони здеруть з клієнта щоразу більше, чим він більше заплутається в суддівських позовах, межує з ідіотизмом. Порядна людина, потрапивши в цю професію, або піде з неї, або збожеволіє, або стане запеклим негідником, як це найчастіше і відбувається. Так, тут, як у випадку із суддями, плюшевість безсила. Вчителі. Автора бісять вчителі. Ах, оці вчителі, мучителі з розумним виглядом люблять навчати всякі нісенітниці, які на перевірку виявляються брехнею або й дурістю. Навіть за досить коротке життя можна помітити, як часто змінюється, здавалося б, великі істини. Тому найкращий і єдинодопустимий вчитель – це співрозмовник, який сам навчається в учнях, як і учень вчиться вчитель. З найдавніших часів істина народжувалася у діалогах, але цей метод давно забутий і відкинутий. Вчитель має бути плюшевим, ставитись до свого учня з ласкою та повагою, а головне – з непідробним інтересом та увагою. Саме дитячі питання струшують підвалини світу, саме в дитячому свіжому погляді на речі, ключ до розгадки найпотаємніших загадок. Вчені. Турабісять вчені. Більшість з них добре розуміють, якими дурницями вони займаються. Прикрившись дипломами, ступенями та непробивною термінологією, вони зручно влаштувалися в своїх кабінетах та лабораторіях, де хімічать, у кращому разі, переливаючи з пустого в порожнє. Від цього процесу хоч небагато шкоди. А деякі, направду, щось там винаходять, і ось уже атомні бомби підірвані понад 1000 разів. Ви не знали? Це так. Крім Хіросіми та Нагасакі було безліч випробувань, у тому числі і термоядерної бомби, і проходили вони не десь, а на землі. Ну, мирний атом та таке інше. Не хочеться все це повторювати. Дуже багато вчених взагалі нічого корисного не роблять, а тільки вводять в оману і теревені правила. У відсотковому співвідношенні це явище настільки поширене, що можна з упевненістю сказати, що вчений ступінь став прикриттям для неповноцінних неврастенників, які будь-що бажають здаватися розумнішими за інших. Ну, а щодо правдивих учених, які щось слушне відкривають, треба сказати, що у будь-якого корисного відкриття є маса шкідливих наслідків. Бо будь-яка користь наштовхується на недосконалість устрою нашого світу, і, по суті, нічого корисного в ньому зробити неможливо. Тут на допомогу приходить плюшевість. Плюшевість здатна винаходити плюшеві теорії всесвіту і пригощати всіх по дужках. Священнослужитель. Автора бісить священник. Він сам служив священником і знає, про що говорить. Здебільшого священники – недалекі люди, які прикриваються догматами своєї релігії, причому нерідко так їх перекручують, що крім очевидної шкоди від цього нічого іншого не відбувається. Та й що їм робити під невільним? Часом ці догмати самі настільки погані, що жодного життя людям не дають. Наказують не судити, а самі судять так, що хоч світло гасить. Таке інше, інше, інше. На жаль, чи на щастя, плюшевість виявилася несумісною жодною релігією світу. Тому що плюшевість – це ронезлюблива, і справді любить і шкодує ті, бо не скажеш про релігію. Проповідник. Автора бісять проповідники. Він сам проповідував 10 років і знає, що говорить. Проповідувати легко та приємно. Є стандарт, авторитет, вивірені тисячоліттями. Дотримуйся лінії партії і все буде гаразд. Але перед тобою живі люди, і цей трафарет їх не захоплює. Здавалося б, правильні слова «полюбіть один одного» стають порожнім звуком і викликають приступ позіхання. Тому що у будь-якій проповіді закладено протиріччя. Як полюбити, коли світ і як влаштований так, що в ньому набагато природніше страждати і ненавидіти, ніж любити і насолоджуватися? Інші проповідники не кращі, з їхніми джихадами взагалі нікуди податися. Плюшевість не любить проповідь. Плюшевість неможливо проповідувати. Її можна лише випромінювати всією плюшевою істотою. Політики. Ну, сказати, що автора бісять політики, наче підписатися під мегабанальністю.
Гімно завжди спливає нагору. Тому, на жаль, будь-яким суспільством правитимуть найгірші його представники, найбрехливіші, безсовісніші і найжорстокіші. Рушевість спостерігає політику як нескінченний серіал. Нехай і плескають язиками, можна поспостерігати, нічого втрачати. Зміни в суспільстві можливі, але стикатимуться з такою дурістю і невіглаством політиків, що з будь-якого доброго починання обов'язково вийде великий крик. Рушевість зможе уявити, що суспільство вже справедливе, поділитися з усіма цукерками та запросити випити чаю. Батьки. Батьки народжують нас, не питаючи дозволу, вплутують у болісний процес існування і ще чекають за це вдячності. І не вони нас хотіли народити, а природа їх змусила. А якщо і вони, то повинні бути вдячні, що ми покинули райське небуття і народилися у цім згубнім світі. Самі батьки ні в чому не розібралися, а варто нам з'явитися на світ, як починають нас повчати, як треба жити і як не треба. А як на себе подивляться уважно, то вони, на жаль, злякаються. Єдине, що ми повинні, ставитися до батьків плюшево, лагідно та незлобливо. Усі ми заручники цього проклятого світу. Нам нічого не залишається, як тулитися міцніше один до одного і нікого не засмучувати. Діти. Автора бісять діти. Горобці жовтодзьобі. А вже вони всі такі ділові, все знають, як треба та як не треба. О, за дурниць. Адже нічого не розуміють, сидять, заклавши ногу, молоко на губах не обсохло. Туди ж. З набагато більшим завзяттям слухають чужих, аніж своїх батьків. А потім і зовсім прагнуть забудити, хто їх народив. Як же це не плюшево. Ой, як же ж це не плюшево. Але самі по собі діти плюшеві. Хоч і бісять, та на світі немає нікого милішого. Коти. Автора коти не трактують. Він котів обожнює, особливо свого кота. Але зазвичай коти бісять. Як вони чудово влаштувалися, вони не просто сплять цілими днями. Це могли б ми їм ще пробачити. Але вони сплять з неприхованою насолодою. А це для пересічної людини не стерпить. Заздрість зашкалює і хочеться вилити на чергового сплячого котика чашку води. Взагалі, коти здаються плюшевим, але у них гострі зуби і пазурі. З них вивалюються смердючі какашки, і іноді вони огидно верещать. Плюшева істота такого б не робила. Але, в принципі, зовнішній плюшевості, помірній насолоді життя, можна повчитися у котів. Собаки. Ох, які ж вони спокійні тварюки ці собаки. І гавкають, і хвостами махають, і лизатися лізуть. Були б спокійнішими, ціни б їм не було. І бруд від них, і сморід не рід. Тримати собаку вдома – це диверсія, провокація, назвіть як хочете. Але коли вони нарешті заспокояться і ляжуть біля ваших ніг, вони дуже корисні для створення атмосфери плюшевості. Миші. Автора дратують миші. Такі милі, маленькі істоти, хочеться з ними дружити, якби вони не шмигали блискавично, дратуючи своїми жахливими голими хвостами. Їх дуже шкода, коли вони потрапляють у мишоловку. Так що для плюшевості краще жити в будинку без мишей. Вихідні і будні. Деякі люди пишаються тим, що їм ніколи замислюватися над сенсом життя, що вони зайняті чимось важливим і захоплюючим, їхнє життя розписане щогодини. Але це зовсім не означає, що в якийсь момент їм не доводиться залишатися наодинці із собою. І ця зустріч може виявитися, м'яко кажучи, несподіваною. Саме тоді, коли людина занурена у вимушене неробство, перед нею спливає весь тягар буття, який ми називаємо нудьгою. Пам'ятаєте, як у Вольтера? Працюватимемо без міркувань – це єдиний спосіб зробити життя терпимим. Робота відганяє від нас три великі зла – нудьгу, пороб і бідність. Плюшевість – хороша заміна для роботи та нудьги. Плюшевості ніколи не нудно. То плюшки-помпушки замісить, то квіточки посадить, щоб усюди красиво стало. Тому плюшевість немає ані вихідних, ані буднів. Одне суспільне
плюшеве свято. Алкоголь. Астрономи знайшли алкоголь навіть у космосі. Йдеться не про далеке скупчення галактичного газу, що містить етанол. У нас буквально під носом знайшли. У складі комети було виявлено молекули цукру та спирту. Одна з комет під час пікової активності щомиті викидає обсяг алкоголю еквівалентним 500 пляшкам вина. Ось воістину вірні захоплення псаломоспівця Давида. Вино радує серце людини. А коли є плюшевість, то вона не треба. Все стає веселим, затишним та лагідним. І ніякого пияцтва та алкоголізму. Закреп і понос. То до цієї сторони життя людини автор обурений. Як можна було таке придумати, щоб людина мала настільки непривабливі аспекти життєдіяльності? Але з плюшевістю і такі негаразди можна виправити. Просто не треба про це думати, і все налагодиться. А трішки пукати – це до певної міри плюшево, аби животик не хворів. Годинник. Автора все життя дратували годинник. Час, що тікає безупинно і безповоротно, і так далі. Але тепер він змирився. Нехай цокає. Це затишно та плюшево. Післямова. В своїх книгах автор уже неодноразово прощався з читачем на він. Мовляв, я все сказав. Фініте ля комедія. Завіс. Але, оскільки він наполегливо відновлював розмову з читачем у наступній книзі, то в цій короткій брошурі автор прощатися з читачем не має намір. Хоча, звичайно, він має на увазі, що все сказав, і що, мовляв, тепер уже точно завісив. Автор, звичайно, помітно здав, позадкував назад цієї своєї праці. Колишні книги автора, особливо та, що вчить творця, як слід створювати світи, були сміливішими і рішучішими. Плюшевість – це великий крок назад. Якась здача позицій. Ну що ж, рано чи пізно ми всі втомлюємося. Адже перебороти все, що нас не влаштовує у цьому житті, жодного життя не вистачить. Нехай плюшевість – це відступ і захист, можна сказати, глуха оборона. Нехай так. Нехай у ній немає навіть спроби вигадати щось нове. Але річ у тім, що зі своїм життєвим висновком автор безвідходно наблизився до прірви. І крок назад – це не ганьба. Єдиний шлях до порятунку. Автор пропонує кожному плекати і творити свій маленький затишний світ, не звертаючи увагу на тих, хто ставатиме на заваді. Обробляти свій сад. Такий висновок, як у вольтерівськім панді. Нічого нового, нічого блискучого, нічого епохального, лише плюшевість. Автор сподівається, що його брошура не послужить появі секти плюшевіанства і не спонукатиме пригнічувати всіх і вся, викорінюючи всі недостатні плюшева. Будь-якою ідеєю люди перекручують настільки, що вже не хочеться висловлювати нові ідеї. Хоча, втім, автора й раніше ніхто не слухав, тож боятися, мабуть, нічого. Автору допомагає жити і творити плюшевість. А решта, мабуть, не має значення. Завіса.